Тернополянка Ганна без носа отримує пенсію 1688 гривень. Жінка переписує показники лічильника газу. Розповідає, за квітень випалила 51 куб газу, а це за старими тарифами 435 гривень 54 копійки. То якщо навіть тих 51 куб помножити на 8,25, то буде мали 420. Каже, якщо газ подешевшає, зможе зекономити частину грошей. За рік виходить 183 гривні економії. То дуже добре. Та й для мене інваліда, як в мене пенсія 1688 гривень, 183 гривні за газ, то дуже добре. Я собі можу за то щось придбати, чи якісь ліки, які мені необхідні вкрай. На попередньому засіданні уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман поставив ультиматум голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву – знизити ціну на газ або голову правління енергетичної компанії звільнять. В понеділок НАК «Нафтогаз України» заявив, що «Нафтогаз» мене почув. Вони зменшують з 1 травня на 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження. І будемо далі ми дивитись на те, як відкрита «Нафтогаз» буде діяти по відношенню до українських громадян. Торік у жовтні уряд підвищив ціну на газ для населення більше як на 20% – до 8,5 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Так виконував зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, встановлював ринкові ціни для всіх споживачів. За зиму ціни на газ та нафту на ринку знизилися. 22 квітня в «Нафтогазі» повідомили, за дорученням Кабміну встановлюють нову вартість – 8247 гривень за тисячу кубометрів. Це дешевше, ніж було. Відповідно до зобов'язань перед МВФ, 1 травня газ мав подорожчати майже до 10 тисяч гривень за тисячу кубометрів, а наприкінці року ця цифра мала перевищити 12 тисяч гривень. Любов Гадомська, Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини.